Розкажи нам, Олександре, будь ласка, що ми зробимо і куди ми збираємось їхати? Я виріжу потім паузу. Так, в принципі, так ми і живемо. Майже доїхали до Львова. Пару слів про ситуацію, будь ласка. Заїбалася. Привіт, вагітна. Привіт. Що, припалиш, що я вагітна? А що, не можна? Я вас переїду. Що ви там побачили? Скажіть, будь ласка, на камеру тепер. Святі попи. О, слава Ісу. Навіки слава Сину Божому. Дів Марія, апостол Петро і Павло. А куди ми зібрались? На дах. Найс. Хорошо. Вони там визначали, як правильно викопувати кукурудзу. Ви завітали в наймістичнішу ресторацію міста Львова, яка так і називається Доктор Фауст, правда? Ми молоде п'ємо, але будемо брати не молоде. А, завтра омана, один каної і де полетить. Бордер пиле, а мене робили. А якщо таковий, що це поки сидиться, вуха прижала і така лапала, а вона така, боже. Боже. Не викидай! Чотирьох людей, то все одно хтось. Цибуля. Пам'ятаю навіть номер твого дому, тому знову, знову, знову. Але ви теж підходьте, ну що ж, коли був останній раз? У 21-му році? Хто був до вечора тоді? Ну це любов. Супер. Зараз міні-провірочка і починаємо. Гітара є, синт є. Хлопці, ви готові?
сила запозрилася, а потім побачив тебе. Я просто влог знімаю, можна на влог? Тільки без лиця. Без лиця, без лиця. Відвертайся. Давайте поки що спокійно. Оу-є! Все, все. Так, це було чудово. Ваші душі виявили зайве. Привіт, де у нас? Привіт, аутсайдери! Yeah.
пісні, що відбувається? Виглядає не дуже, Сергій. Було б смішно, якби Настя зробила отак. Сорі, сорі. Вагітна жінка сидить. Сидить така вагітна. О, дуже вагітна. Ми, коротше, сидимо під палаточці. Тут іде дощ. Вітер дне, люди бігають, метушаться, бідкаються. Ну, таке життя. Дивіться, ми зараз полетимо разом. Ми не полетимо, палатка. Останній звіт. Палатка не витримує. Палатка не витримує, ми тонемо. Let's go. Заходимо в гримерку. Тут у нас всі прикольні груди. Ні, ні. Ми Христина Соловій. Ми Христина Соловій. Здравствуйте, здравствуйте. Пару слів про ситуацію, будь ласка. Дякую. То будьте добрі, переказуйте через охорону або кличте нас, ми запишемо і постараємось. Бо немає спокою, давно проклятим, і тому все моє мозго. Я був пішик, а буду я стояти. Зараз заспіваємо ще одну пісню. Вона про долі тяжкі для нас і бентежні часи. Але це пісня на нагадування, що будь-який дискомфорт – це дуже мала ціна за свободу. Історія трагіку, нічну зашита, книжки, що занепані масово. Циклічні дії відчувають стовічну, нащадки середнього і нижчого класу. Ще абстрактна пісня про любов і розірвався витерпець. Та все день навіть радіо радує, серце зігрівається, бо за вікном працює тест. За вікном працює тест, за вікном працює. Ще абстрактна пісня про любов і розірвався витерпець.
навіть російською, вони нібито схожі, та знов ми дивилися, полум'я блискає, їх братерство та їхня любов. І ми з Банані бачі танки у вогні, вам ніколи не зламати нас запал на ці війні, бо ми не одні. Ваші танки у вогні, хай ці виродки захлинуться і потонуть в брехні. Один маленький спіч і граємо далі. Значить, наступну пісню хочемо присвятити дуже конкретним людям. Тут серед вас, я не буду шукати людину, бо може засмущаю ще, знаходиться дуже крутий військовий Стас з позивним Літун. Стас накрушив стільки русні, скільки вам не снилось. Він зараз поранений, відновлюється, щоб повернутися в строй. І Стас, пісня для тебе і для твоїх побратимів. Thank you.
хотілося набрати, роби заново забиття статуті, душі заб'ють каштані пелюсти, а ми уже чекаємо наступних, жінки йдуть, коло за колом зрівнюють всі, і неважливо, вибух веном зі мною чи без мене, у Скадовську буде знову чудно сміх, бо у черні горі каштани є світло. Хаотичний чи красивий? Юля, хаотичний чи красивий? Максимально хаотичний. О, дякую. Так, тут я вже розписався. Ще не смерть. Що відбувається, люди добрі? Що значить? Пашу закрив, не закривай. Не закривай. Не закривай. Вирвали! Нарешті! Я просто кричав! Це було супер! Сережа! Я мене не могла! Всі кричали! Всі! Я плакала разом з малими людьми! Людьми, які менше за мене! Це правда! Це діти чи що? Я пошлі покати цілюби, висока мене проби, і все поколи вони, що ми четвертого покоління. Це моє прокляття, мій камінь, я хотів би заплакати, але я такого ще машина. Мому чорному я ще кодесята кроків з обожіння та атлетні. Батареї зикні, продовжують, як мої пілоти був. Порваний до скрят, трещик у свободіні, блядь. Як це Москва, я так ненавижу людей, вони породжують сором. Страх, біль, сміх, вони пистять своє. Ето так наче
Що тут таке, розкажіть, будь ласка. Не слухай, Саш, я знімаю бекстейдж, як ми повертаємось додому.